вас в ефірі «Тема дня». 21 липня мають відбутися дострокові вибори до Верховної Ради, нагадаю, за старою мажоритарною системою. А виборчий процес в Україні наразі розпочався. Про що потрібно знати жителям Тернопільщини, про це сьогодні говоримо разом із нашими гостями. А це Ігор Процик, директор Центру соціальних досліджень «Поліс», суспільних досліджень «Поліс», перепрошую, та Володимир Курило, керівник правових проєктів Тернопільської організації «Комітет виборців». Я вас вітаю. Вітаю. Хочу вас попросити зараз роз'яснити нашим глядачам, на вашу думку, що зараз відбувається в Україні в контексті Верховної Ради і в контексті цих виборів? Як ви взагалі можете охарактеризувати цей процес? Почнемо, напевно, з Ігоря спершу. Ну, згідно указу президента України, зараз триває виборчий процес, вже сформовані окружні виборчі комісії. Їх 199, тобто, ми знаємо, так, за даними ЦВК. Так, тому що в нас, відповідно, чому не 225, так? Тому що, відповідно, мінус ті ОВК, тобто це території, окуповані в Донецькій, Луганській області і, відповідно, Автономній Республіці Крим. З іншої сторони, ми розуміємо, що сьогодні Конституційний суд прийняв рішення про розгляд, відповідно, справи щодо указу президента на 11 червня в Великій палаті. От, але на нашу думку, навіть якщо Конституційний суд прийме рішення про визнання неконституційним указу президента, виборчий процес буде тривати і фактично вибори відбудуться. Тому, відповідно, живемо виборчим процесом, виборами. Хоча бачимо не таку неактивність політичних партій, так, тому що, в принципі, ще не всі провели свої з'їзди, ще не всі, відповідно, сформували виборчі списки. Але до 10 червня ще політичні партії мають можливість, відповідно, висунути, тобто сформувати виборчі списки. І фактично після 10 червня, напевно, вже почнеться такий, скажімо, такий гарячіший сезон, так, оскільки навіть і політичні партії будуть мати можливість проводити передвиборчу агітацію на наступний день після, відповідно, офіційної реєстрації. Це також стосується кандидатів, так званих мажоритарників. І також хотів би десь доповнити, що в нас за старою, але пропорційно мажоритарної системи йдуть вибори, так, тобто 225 – це виборчі списки, і 199 – це мажоритарні округи. Володимир, як ви можете, як юрист, оцінити те, що зараз відбувається, які взагалі можливі сценарії, враховуючи те, що сьогодні Велика палата Конституційного суду розпочала розгляд конституційності чи неконституційності указу чинного президента? Ну, власне, все залежить, коли, по-перше, це рішення буде винесене, тобто там до дня голосування, після дня голосування, після офіційного встановлення результатів виборів. Ну і, власне, процедури в Законі України про вибори народних депутатів немає. Про те, що там, у нас вибори оголосилися, виборчий процес триває, і якихось інших там прийняття нормативних правових актів з приводу того, щоб там призупинення виборчого процесу, як таких немає. Але, знову ж таки, у нас і не було процедури фактично ось такого оголошення позачергових виборів. І, відповідно, ми бачимо, що є колізія, є невідповідність нормам, які є в Україні. Ну, але, відповідно, як заявили багато політичних сил, вони готові, вони включаються в виборчий процес. І, власне, так як зазначив Ігор, що дійсно після 10 червня ми побачимо набагато активнішу фазу виборчого процесу. Ну, і, знову ж таки, можна побачити, що все ж таки, що б не говорилося, Центральна виборча комісія на сайтах ProZorro оголосила відповідні закупівлі на всі послуги, які необхідні для належного проведення виборчого процесу і взагалі там для належного проведення виборів. Окружні виборчі комісії розпочали свою діяльність. Вже є перші постанови Центральної виборчої комісії про заміну членів окружних виборчих комісій. Ну, тобто,
процес пішов. Процес пішов? Чи буде він успішний, чи закінчиться виборами? Ми ще поки що не можемо стверджувати, правда? Ні, все ж таки, треба сподівати. Якщо Конституційний суд вирішить, що указ неконституційний до 21 липня, а, наприклад, 19 липня чи 18 липня, може бути так, що виборів таке і не станеться? Тут складно прогнозувати і говорити, тому що, знову ж таки, процедури немає як такої, і власне, чи є доцільність вже тоді в такому випадку відміняти вибори, якщо весь процес пішов, все підготувалося, виборчі бюлетені будуть надруковані, органи державного реєстру виборців здійснюють. Я зауважу, ЦВК підрахували, скільки це буде коштувати. Кошторис складає 1 мільярд 950 мільйонів гривень. Отака сума у нас піде на ці парламентські вибори. Я пропоную зараз послухати коментар політолога Тараса Березовця. Він 3 червня у своєму телеграм-каналі написав: все більше шансів, що вибори в липні не відбудуться. Попрошу режисерів нам зараз дати цей коментар. Все більше шансів, що виборів 21 липня не буде. І справа навіть не в тому, що ЦВК не встигає надрукувати бюлетені, а в тому, що Кабмін може не виділити на їх проведення необхідні суми. Паралельно розвивається історія з тим, що міністр юстиції Павло Петренко відмовляється вносити зміни в статут партії «Слуга народу». Іван Баканов пішов на роботу в СБУ, не підписавши відповідних змін, що стосуються Дмитра Разумкова, нового глави партії. А Баканов право підпису втратив 22 травня. Тепер Мін'юст хоче повного реєстраційного циклу. Він займає не менше 4 тижнів. В цьому випадку «Слуга народу» у виборах участі не візьме. Проблеми з Павленко – частина однієї загальної проблеми, пов'язаної зі зростанням напруженості у відносинах з Народним фронтом і Арсеном Аваковим. І конфлікт по лінії зі всемогутнім міністром МВС тільки розкручується. У цих умовах вибори можуть бути відстрочені до вересня, а можливо, навіть перенесені на жовтень. Чи був взагалі якийсь подібний прецедент, щоб вибори готувалися, процес ішов, а потім десь на півдороги він припинився і перенесений був, чи ні? Чи це взагалі для України? Ні, в Україні такого не було. В світі були випадки, коли вибори зривалися, як такі, через те, що були присутні там чи військовий стан, чи надзвичайні ситуації, вибори там призупинялися, вони там проводилися, це здається, на Близькому Сході, вони там через 2,5 роки все ж таки відбулися вибори. Тут насправді дуже цікава ситуація. Я також хотів би сказати, що дійсно, як зазначив Тарас Березовець, тут питання стосується не лише партії «Слуги народу», але й партії «Європейської солідарності», яка змінила назву, і відповідно також потрібно вносити зміни в статут партії, так? Відповідно, щоб брати участь в виборах. То тут питання може бути не тільки до однієї партії, а до іншої. Але з іншої сторони, аналізуючи навіть списки вже утворених окружних виборчих комісій, ми там не бачимо, принаймні я не побачив представників партії «Слуга народу». Принаймні вони там не зазначені, тому відповідно вони не будуть там. Як членами «Слуги народу», відповідно від суб'єктів виборчого процесу. Щодо витрачання коштів, відповідно перерахунку, також там може бути певна колізія, тому що відповідно кошти були передбачені на витрачання відповідно із вересня місяця, так, а тут відповідно потрібно їх швидше виділяти. Так, відповідно, це значна сума. Закупівлі також погоджуюся, але наскільки відомо, ЦВК буде їх проводити за такою особливою процедурою в 30 днів. За скороченою процедурою, і тому вона вже звернулася до конкретних тих, хто будуть подаватися, відповідно, щоб вони подавали досить чітко і досить правильні документи, оскільки не буде часу на внесення змін і так далі до тендерної документації. Тут ми дійсно в такому цікавій ситуації, але мені чомусь здається, що буде діяти принцип неперервності виборів, виборчого процесу, і вибори відбудуться. То ми не можемо дозволити собі так розкидатися грішми державного бюджету. Так, і я думаю, просто самі політичні партії, вже більшість з них погодилися на вибори, фактично, можливо, дійсно, ми розуміємо, що 62 депутати, вони подали, відповідно, позов до Конституційного суду, переважно це, наскільки відомо, депутати від Народного фронту, так, які ми розуміємо чому, напевне, тому що, відповідно, їх рейтинг про це говорить, їх, напевно, до цього спонукає, як таких ініціаторів основних, так, але є депутати від інших політичних партій.
Ті, хто не хочуть виборів 21 липня, вони говорять, що якщо ЦВК все-таки ці вибори проведе, потім за це понесе відповідальність, якщо Конституційний суд визнає указ неконституційним. Чи так дійсно відбудеться? Чи передбачена відповідальність потім? Центральна виборча комісія, вона, ну, тобто вибори оголошені, вона зобов'язана це проводити. І, тобто в повноваженнях Центральної виборчої комісії не є встановлювати чи указ про проведення позачергових виборів як конституційним, неконституційним. Є наказ, і вони не пізніше наступного дня оголошення зазначеного указу розпочинають виборчий процес. Вони все починають, вони, ну, як видно, це Центральна виборча комісія робить все там можливе, неможливе для того, щоб все ж таки вибори відбулися. Ну, тобто, щоб права громадян, виборців на цих виборах там не були порушені. Якщо буде все-таки указ неконституційний, наскільки легітимна буде нова Верховна Рада? Наскільки це буде легітимний парламент? Це вже питання до Конституційного суду. А з іншої сторони, я думаю, все залежить від активності виборців. Якщо буде середня цифра не менше там 45%, тобто тих людей, які прийдуть на виборчу дільницю, вони фактично тим самим легітимізують ці вибори. Так? Тобто, хоча ми розуміємо, що це літній період, так, це період відпусток, період робіт і так далі. От. Але я думаю, що самі виборці фактично, умовно кажучи, легітимізують ці вибори тим, якщо вони прийдуть на вибори. А я думаю, що політичні партії зробити все для того, щоб вони прийшли на вибори. Станом на сьогодні, за даними ЦВК, зареєстровано 11 кандидатів депутата. Загалом від початку кампанії затвердили 21 претендента. Я зараз пропоную глянути на інфографіку, який же ж буде календар цих виборів. Якщо все-таки ми до них готуємося і вони відбудуться, то ми можемо зараз дізнатися, як вони будуть, в яких числах виглядати. До 28 травня політичні партії подають до Центральної виборчої комісії кандидатури до складу окружної виборчої комісії. До 31 травня ЦВК проводить жеребкування щодо включення кандидатур до складу ОВК. До 20 червня завершується подання документів до ЦВК для реєстрації кандидатів у депутати. До 25 червня проводиться реєстрація кандидатів у депутати. До 26 червня ЦВК затверджує форму, текст та колір виборчих бюлетенів. До 5 липня ЦВК утворює дільничі виборчі комісії. До 10 липня ЦВК може ухвалити рішення про скасування реєстрації кандидата у депутати. До 12 липня політичні партії мають оприлюднити власні передвиборчі програми. До 15 липня виборці можуть змінити місце голосування та взяти відкріпне посвідчення. До 19 липня відбувається передвиборча агітація кандидатів у депутати. 21 липня – день виборів. До 5 серпня ЦВК встановлює результати виборів. Така інформація порталу «Слово і діло». Для тих, хто хоче змінити місце голосування, це потрібно встигнути до 15 липня. Яка процедура цього разу, ми також зараз можемо побачити у інфографіці наших колег із Чернівців. Для того, щоб змінити місце голосування, потрібно взяти паспорт і його копію, прийти до регіонального відділу Державного реєстру виборців в своєму місці, написати заяву з номером дільниці, де хочете голосувати. Документи подавайте до відділу Державного реєстру виборців не пізніше 15 липня 2019 року. Також ви можете перевірити себе та правильність своїх даних в Державному реєстрі виборців. Це можна зробити через інтернет. На сайті Держреєстру необхідно зайти в кабінет виборця та відкрити розділ «Перевірка включення». Далі необхідно вказати такі дані, як прізвище, ім'я по батькові, дату народження, електронну пошту та виборчу адресу. Після цього на електронну пошту прийде код підтвердження, який на сайті Держреєстру потрібно вставити у відповідне поле. За хвилину система покаже, чи присутнє ваше ім'я в списку виборців. Також перевірити себе можна у відділі ведення Державного реєстру виборців за вашим зареєстрованим місцем проживання. Приходьте з паспортом в робочий час. Відділ ведення Державного реєстру виборців в Тернополі знаходиться на Листопадовій 5. Бачимо, спростили цього разу цю процедуру. Так, ну, навіть у вас в сюжеті ще бачимо, є там зразок проїзного або договору. Так, тобто 29 травня Центральна виборча комісія прийняла постанову, в якій було спрощено відповідну процедуру тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси, де було фактично
дозволено лише, тобто, із паспортом звертатися до відділу ведення державного реєстру виборців і все. Так, відповідно, там ви пишете заяву, вам пропонують написати заяву, в якій вказати причину тимчасової зміни місця голосування. І, відповідно, вам повинні видати посвідчення, в якому зазначити місце голосування, тобто 21 липня. Тут ще така особливість, що якщо ви змінюєте місце голосування не в межах, точніше, якщо, наприклад, ви проживаєте в Тернополі і ви будете голосувати також в Тернополі, але на іншій дільниці, то тоді ви отримаєте два виборчих бюлетені. Якщо ви, наприклад, будете десь, можливо, в іншому місці, на відпочинку, на роботі чи там на навчанні, то тоді ви отримаєте лише один виборчий бюлетень, тобто той, який стосується, де буде перелік політичних партій. Тобто тут важливо пам'ятати, якщо ви хочете голосувати не за місцем реєстрації, то за депутата по округу ви не проголосуєте, так, лише так, за партію, правильно? Тут це таким чином зробили так, щоб не можна було там якісь там певні мажоритарники, щоб не використовували технологію там завозу студентів-пенсіонерів на свій округ для того, щоб вони могли проголосувати, і таким чином він там виграє. Тобто все-таки це правильне рішення? Так. А яка ще особливість? Чого ще очікувати в такі зжаті терміни цих? Ну, вони не зовсім зжаті, і тобто, власне, це вони зжаті там для суб'єктів виборчого процесу, це для політичних партій, тобто вони не можуть нормально розкачатися. Для свідомого вибору громадян це ж також мінус. Тобто людина має визначитись також досить короткий час, враховуючи нові лиця, які зараз хочуть зайти в парламент новий. Ми ще не зовсім навіть знаємо, хто в цих списках, ми навіть не знаємо їхні програми. Ну, власне, погоджуюся з вами відносно того, що не знають програми. По тій причині, що все ж таки там комітет виборців України завжди націлює, щоб люди знайомилися з виборчими програмами. І, ну, тобто, саме там передвиборча програма, вона показує, хто є хто. Бо розібратися в нових лицях, ну, тобто, сьогодні це нове лице, а по факту воно там старо-нове лице, так? Або з нового лице буде ще гірше, ніж старе лице було. Тому, відповідно, йти за людиною – це не до кінця правильний варіант, все ж таки брати і аналізувати виборчі програми. Я вам зараз зацитую політолога Володимира Фасенка. Він вчора журналістам телеканалу 24 каналу зазначив, що, на його думку, буде велике оновлення. А більшість нардепів будуть не з політики. В Зеленського не дуже довіряють нинішнім політикам. Вакарчук, схоже, прийде в парламент, теж декларує оновлення. Відсоток оновлення може скласти понад 70%. А на вашу думку, ви взагалі погоджуєтесь з цією думкою? Це раз. По-друге, це добре чи погано? Нові лиця? Ну, тут, якщо, напевне, брати політичні партії, та, то, напевне, на таке оновлення можуть розраховувати, якщо говоримо про списки політичних партій, ті партії, які вже відомі десь, ну, тобто, відомі самим виборцям. Так? Тому що та сама партія Вакарчука, там Сила і Честь, відповідно, інші політичні партії, вони в якійсь мірі зараз на межі проходження. Так? Тобто ми можемо розуміти, якщо йде мова там про 1-2%, плюс чи мінус, так? Тобто вони можуть ще зіграти. З іншої сторони, я думаю, що в таких вже партіях, які досить відомі, тобто тих 5 партій, які проходять, я не зовсім впевнений, що аж на 70% в них будуть нові списки. Нові, все ж таки, от, я думаю, це будуть добре перевірені кадри, от, а нові люди ми можемо побачити в нових партіях, можливо, в тому числі і в партії «Слуга народу», от, але на оновлення, я думаю, надіятися воно буде, тому що, відповідно, хтось зробить там певні висновки для себе, хтось, можливо, вже є так званим токсичним для певних політичних партій, хтось там не буде мати зовсім бажання, тому що, відповідно, ми розуміємо, що депутатський мандат вже неможливо, якщо буде прийнято рішення про скасування депутатської недоторканності, і ми бачимо взагалі увагу суспільства до діяльності депутатів, так, тобто дехто не захоче, скажімо так, світити своїми статками, своєю біографією і так далі, тобто, але, звичайно, що є очікування від виборців, я думаю, що на це варто розраховувати. Багато хто піде по мажоритарних округах, я думаю, з таких провідних політиків, ось, але з сильного оновлення в такі стислі терміни, враховуючи те, що є нові політичні партії, вони не зможуть просто, скажімо так, розкачатися, так? Тобто дати зрозуміти, що вони йдуть, і на конкретних округах заявити про себе. Володимир, чи маєте додати? Ну, я, власне, ну, я вважаю, що все ж таки процент оновлення буде на порядок менший, тому що я все ж таки
ну, хочу звернути увагу, що все ж таки 199 депутатів буде обиратися по мажоритарній системі. Як правило, мажоритарна система, мажоритарку виграють старі обличчя. Так? Тобто це в 2014 році ми бачили, коли мажоритарку вигравали воїни АТО, волонтери. Так, дійсно, це були там нові люди, там якісь сучасні, ну, тобто ті, хто був в тюрмах попереднього президента, так, ну, тобто які попали під репресії політичні. Тобто вони стали новими обличчями і вони таки по мажоритарці пройшли. На цих виборах я, в мене великий сумнів з приводу цього. Я думаю, що будуть таки проходити старі обличчя або ті, хто вже на тих округах був, брав і працював. Ми можемо зараз глянути останні дані соціологічного опитування. У Верховну Раду можуть прийти лише 4 партії, це сказав соціолог із Центру соціальних моніторинг і Український інститут соціальних досліджень імені Яременка. Вони з 15 по 31 травня опитали 2121 особу, похибка 2,2%. Тож слухаємо зараз коментар і повернемося в студію. Лише 4 політичних сили, які впевнено долають 5-відсотковий бар'єр на сьогоднішній день. Це партія «Слуга народу», яка має 40,9%, опозиційна платформа «За життя» – 11,1%, європейська солідарність Порошенка – 10,5% і об'єднання «Батьківщини» Тимошенка – 9,3%. Ще 2 політичних сили практично наближаються до 5-відсоткового бар'єру за нашими даними, і, зважаючи на статистичну похибку, можна вважати, що вони також мають дуже високий шанс потрапити до парламенту. Це сила і честь Мішко, який має зараз 4,9%, і громадянська позиція Гриценка – 4,8%. Є ще 4 політичних сили, які сьогодні набирають 3 і менше відсотки, але, зважаючи на похибку 2,2, ми теж залишаємо їм сьогодні шанс і говоримо про те, що електорат до кінця не визначився, і тому може ситуація змінюватись. Тим паче, що підтримка партії «Голос» зростає, і ви бачите, що він має сьогодні серед тих, хто визначився по всій країні, 3,3%, і можна передбачати, що цей показник буде зростати. Радикальна партія Ляшка – 2,7%, опозиційний блок «Партії миру і розвитку» – 2,4%, і об'єднання «Свобода» – 2,3%. Тобто ще ті політичні сили 4, як я сказала. Решта політичних сил, з нашої точки зору, практично не має шансу на сьогоднішній день потрапити до парламенту. Ми маємо близько 80% населення країни, які готові голосувати на виборах. Показник тих, хто не хоче і сказав, що не прийде на вибори, становить 14,9%. Якщо ми більш детально подивимося на цей показник в регіональному розрізі, за територіально-поселенською структурою, то побачимо, що от наші оновлені дані, вони, в принципі, не демонструють якоїсь значної динаміки поки що. Ми не бачимо, щоб у нас зростала рівень готовності голосувати в якомусь з окремих регіонів чи в певних соціально-демографічних групах. Тут варто ще додати, що вже цього року партії, які отримують більше 2%, вони хоч і не війдуть в Верховну Раду, вони будуть фінансуватися за наші з вами кошти, правильно? Так, і це саме насправді цікаво, тому що тепер політичні партії будуть зацікавлені в тому, щоб активізувати саме свого виборця, оскільки там, якщо зараз так прикинути, це один виборець дає партії там в районі 83 гривень. Тобто в рік. Ну, тобто, відповідно, чим більше виборців прийде, проголосує і, ну, там, і від 2% і більше політична партія отримує кошти, які вони зможуть використовувати після цього на свою статутну діяльність. Хоча, знову ж таки, хочемо, ну, звернути увагу, що Комітет виборців України неодноразово виступав із заявою про те, що хотілося, щоб в Законі України про політичні партії забрали обмеження щодо фінансування і кошти з бюджету не йшли на політичну рекламу. Тобто ми побачили, що фінансування не йде на передбачення,
передвиборчу агітацію як таку. Але значна кількість політичних партій використовують кошти в політичну рекламу, тобто там на бігборди друковані засоби масової інформації. І, власне, замість того, щоб здійснювати якісь там певні дослідження, організовувати центри по підготовці тих чи інших нормативно-правових актів, розбудовувати структуру, опрацьовувати населення, це ми бачимо, що там понад 90% іде на політичну рекламу, яка не несе ніякого її користі суспільству. То політики вкотре зманіпулювали, правильно, цієї нормою, яка вже 3 роки, так, в нас діє в Україні наразі? Так, вони не зманіпулювали, вони зробили так, як їм добре. Ну, тобто, в принципі, вони дали поштовх для розвитку партії. Тобто, партії тепер захочуть, що, вони, якщо будуть нормально працювати, мати свою стабільну кількість прихильників, які будуть за них віддавати голоси, вони будуть мати протягом 4-5 років фінансування там на оплату праці штатним працівників, на оренду приміщень, ну, тобто там на покриття тих чи інших витрат. Ну, власне, це є позитивна практика. Але, знову ж таки, те, що її використовують не зовсім так, як би хотілося, ну, тобто, ну, це вже на совість. Я думаю, що також має бути якесь чітке регулювання, чи на рівні постанови Кабінету міністрів, про чітке передбачення фінансування тих витрат, які якраз передбачені з цього державного фінансування політичних партій. Тому що, дійсно, політичні партії можуть вкладати в друк газет, наприклад, в бікборди, які далі до самої виборчої кампанії. Тобто, це закон їх не обмежує. Але виборці, звичайно, це будуть сприймати як дочасну передвиборчу кампанію, тобто фактично початок. І тобто це буде як частина фінансування такого тіньового, скажімо, ну це буде в рамках закону, але виборці будуть це розуміти вже як початок виборчої кампанії безпосередньо конкретної політичної партії. На жаль, мусимо завершувати. Ефірний час наш закінчується. Дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, сьогодні ми спілкувалися із Ігорем Проциком, директором Центру суспільних досліджень «Поліс», та Володимиром Курилом, керівником правових проєктів Тернопільської організації Комітету виборців. Я вам дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня на телеканалі UA Тернопіль. До зустрічі.